5 днів на полігоні. Випускників вишів системи МВС, що нещодавно отримали дипломи, зібрали разом задля вдосконалення бойових навичок. Зокрема, такі спільні навчання для молодих фахівців були першими. Це вперше ми провели з ними такі навчальні збори. З такої категорії працівників – це випускники вищих навчальних закладів системи МВС 2016 року. В попередні роки ми проводили з ними збори, але вони не носили такий характер, тобто якісна бойова підготовка, тактична підготовка, марш-кидки. Навчальні збори проводились з тактики самозахисту та особистої безпеки, вогневої підготовки та домедичної підготовки. Так, слідча Рівненського відділу поліції Тетяна Король каже, за декілька днів тут отримала чимало практичних навичок і вмінь, особливо, що стосується поводження з вогнепальною зброєю. Ми пробули тут 5 днів, але за ці 5 днів багато чого навчилися. У нас були хороші наставники, і ці збори ми більше вистрілили, ніж я вистрілила за 4 роки, так що це хороший досвід. Вдосталь настрілявся на полігоні і інспектор сектору реагування патрульної поліції Корецького відділення Владислав Поліщук. Це відрізняється набагато від університету. Практичні стрільби тут були дуже цікаві. Мені сподобалась саме стрільба з автомата, з пістолета Макарова, різні вправи, які ми виконували, тактичні прийоми. Перебували молоді спеціалісти на полігоні 5 днів в польових умовах, жили в наметах. Як для хлопців, то не дуже важко, я так думаю. Це просто загортовуєш свій дух, силу на майбутнє. Окрім занять з інструкторами, присутні на полігоні змогли також почерпнути досвід один в одного. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.